Доброго ранку, 8.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» продовжує розповідати про події середи, 5 грудня. Студії ведуча Світлана Поробок. Друге судове засідання у справі власника приватного акціонерного товариства «Проскурів» та народного депутата України другого скликання Івана Рудика відбудеться сьогодні о 14-й годині в Хмельницькому міськрайонному суді. Про це повідомляє прес-секретар міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, Івана Рудика підозрюють у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння та звинувачують у відмові від проходження тесту на кількість алкоголю в крові. На судовий розгляд 27 листопада водій не з'явився. Підозрюваному загрожує позбавлення права керування транспортним засобом на рік з накладенням штрафу у розмірі 600 неоподатковуваних мінімумів. Безкоштовний та анонімний еспрес-тест на ВІЛ-СНІД сьогодні зможуть пройти пацієнти Хмельницької міської лікарні. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, тестування проходитиме у кабінеті старшої медичної сестри у відділенні невідкладної медичної допомоги в другому корпусі. Зробити тест можна з 10 до 16 години. Нагадаю, з 29 листопада у Хмельницькому відбуваються освітні та медичні заходи, присвячені Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр підготував нову концертну програму до новорічно-різдвяних свят. Про це повідомив його художній керівник Тарас Безнюк. За його словами, такий концерт колектив влаштовує щороку. Тарас Безнюк додає, цього року підготували нові твори. Концерт відбудеться 12 грудня о 18-й годині в Хмельницькому міському будинку культури. Вхід вільний. Є такі твори, які традиційно ми їх також виконуємо з року в рік, це такі як попурі на новорічні теми і гурту Аби, і в лісу родилась ёлочка, як то кажуть, і новорічні твори. І програма така цікава, вона включає твори і наших українських композиторів, і такі як Френка Сінатра, в цьому році зробили наголос більше творів Френка Сінатра, Елли Фіцджеральд. І наших українських композиторів. Завершилося перше коло дитячо-юнацької футбольної ліги Хмельницької області. Про це розповідає заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. За його словами, це змагання серед двох вікових груп – юнаків 2003 і 2004 років народження та 2005-2006 років. На лідируючих позиціях ті команди, які загалом приймають участь вже не один рік. Ось це дитячо-юнацький футбольний клуб «Поділля», дитячо-юнацька спортивна школа номер 1, місто Хмельницьке і Нетішино. Також добре почали ці змагання команди ДЮСШ номер 2 міста Кам'янець-Подільського і команда «Патріот». Це військовий ліцей, які в минулому році тільки взяли участь в наших змаганнях, а вже виступали в фінальній частині. Микола Кузнєцов каже, друге коло змагань розпочнеться в квітні 2019 року, де по три кращі команди з кожної підгрупи зіграють у фіналі в червні місяці. Ефір Суспільного мовника «Поділля Центр» продовжить твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 13.30.